10 місяців перебуває у російському полоні син жительки Бердянська Тетяни Дам'ян. Жінка каже, звинувачують її сина та його друга у тероризмі. Їх планують судити. Вони вже передали цю справу по статті 205. Вони самі мені з його телефона подзвонили, сказали, що він підозрюється у всіх скоєних злочинах, які були в Бердянську з приводу колаборантів. Там був Бардін, Колесников, сім'я Бойко, це і Щук. І підрив якогось гуманітарного там їхнього штабу. Всі, що були там вбиті, але покалічені. Ще вони написали, що там незаконний оборот оружієм. Вони об'явили мене в федеральний розшук. Вони змусили говорити мого сина, що ми були коригувальниками, а вони були виконавцями. Тетяна розповідає, Дам'ян народився і виріс у Бердянську, а у Запоріжжі навчався в одному з військових ліцеїв. Завжди можна було йому поставити любу задачу, він її виконував, не треба контролю якогось. Тиха дитина така. Знаєте, є такі люди, які виховані, надмірно, можливо, скромні. Дуже шкода, що зараз він перебуває в полоні. Ми точно знаємо, що він наш хлопець. Ми просимо людей, посадових осіб, які причетні до обміну, докласти максимум зусиль, щоб повернути українця, громадянина в Україну до своєї родини. Тетяна каже, повномасштабна війна Дам'яна застала у Бердянську. Після окупації міста її 22-річного сина російські військові затримували двічі. Перший раз – торік 24 травня. Тоді чоловіка забрали до міського відділення поліції, де катували струмом та били палицями, зламавши ребра. Він військовою справою займався ще зі школи. Строкову службу він дослужив, як то повинно бути. Вернувся до Бердянську, став на обліку військкоматі. Вони його питали про його зв'язки з військовим. Він сказав, що другий раз він не витримає такого катування, бо били його до полусмерті, просто забували. Торік, 16 листопада, окупанти знову забрали Дам'яна. Деякий час його утримували в Запорізькій області, а потім вивезли у кримське СІЗО, розповідає Тетяна. В якому стані її син нині, жінка не знає. Каже, планують його судити в листопаді. Аби сина звільнити, зверталися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Червоного Хреста, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, СБУ та поліції. Йому надали якогось там адвоката, ну, свого, для галочки. Я пишу ці листи, я дзвоню. Це єдиний вихід його обміняти, так? Так і само його друга. Наскільки я знаю, він є в списках на облік. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.